Нацкомісія з регулювання тарифів у сфері енергетики та комунальних послуг проситиме Раду нацбезпеки та оборони розібратися з ситуацією на енергоринку, зокрема з критично низькими запасами вугілля на ТЕС, які належать приватному енергомонополісту компанії ДТЕК. Напередодні нацрегулятор оштрафував 3 ТЕС на максимально дозволені суму у 1 700 000 гривень кожну. Таке порушення НКРЕКП називають кричущим і просять негайно втрутитися антимонопольний комітет, адже Україна була за крок до віялових відключень світла. Разом ці дії всі призвели до того, що енергосистема була в небезпеці, і такі порушення є кричущими. Голова Нацкомісії з регулювання тарифів у сфері енергетики та комунальних послуг не приховує свого обурення. Проаналізувавши ситуацію з критичними запасами вугілля на приватних ТЕС, у найхолоднішу пору року регулятор вирішив оштрафувати 3 компанії – ДТЕК «Західенерго», ДТЕК «Дніпроенерго» та ДТЕК «Східенерго» – на максимальні 1 700 000 гривень кожну. Одночасно НКРКП направляє результати своєї перевірки до правоохоронців і навіть до РНБО, бо вбачає у критично низьких запасах вугілля на ТЕС загрозу нацбезпеці. Тоді, коли країна могла бути відключена від електроживлення, це вже питання національної безпеки, тому ми звернулися до РНБО. Ми бачимо, що РНБО є дієвим органом на захисті національних інтересів. І РНБО також буде опікуватися цим питанням. Експерти в галузі конкурентного законодавства з'ясували, компанія ДТЕК насправді мала достатньо вугілля, принаймні звітувала про це. Однак на теплоелектростанції надходило до половини від потреби. Відповідно, електрики виробляли на 50% менше. Відтак вона сильно злітала в ціні. Також чомусь узимку, коли Україна найбільше потребувала тепла, нібито справні станції розпочинали раптові аварійні ремонти. Це дуже схоже на саме умисні дії з боку групи компаній. Однією з версій є підвищення вартості електроенергії. Виник дефіцит електрики. І в підсумку це з одного боку змусило Україну постачати, імпортувати фактично електроенергію з держави-агресорки, з Російської Федерації, в тому числі з Білорусі. Крім цього, це створило ризик віялових відключень електроенергії, від якого могло постраждати в тому числі населення. Це лише поглибило енергетичну кризу, спричинену цілковитим дисбалансом на енергоринку. Адже попереднє керівництво Міненерго відверто підігравало приватному монополісту, різко скоротило виробництво найдешевшої державної атомної енергії, збільшивши при цьому обсяги дорогої, зеленої та вкрай шкідливої теплової, зосереджених у приватних руках. Через це багато атомних блоків навмисно відправили на тривалі ремонти. Такого в історії України ще не було. За всю історію у нас ніколи не зупинялися атомні електростанції. От, і це такі перші прецеденти, які говорять про те, що державу просто деякі люди можуть фізично брати в заручники. Це неприпустимо. Держава в заручниках якраз таки в таких великих монополістів, які, скажімо так, своїми кроками можуть створювати штучні кризи, можуть їх вирішувати. І дуже часто ці монополії носять не тільки економічний, але й політичний характер. Саме тому НКРЕКП просить активніше діяти і антимонопольному комітету. А від Верховної Ради регулятор чекає суттєвого підвищення штрафів за дії, що можуть зашкодити енергетичній безпеці країни. Інакше монополісти і далі робитимуть заручниками своїх надприбутків всю країну. Відтак, за їхні апетити заплатить кожен із нас високими тарифами на електроенергію. Віктор Сорока, Факти, ICTV.